На годинниках 8 про найголовніші події в Україні та світі розкажемо протягом наступних 10 хвилин. Мене звати Ольга Сас. Бойовики на Донбасі провокують українських військових, намагаються викликати вогонь у відповідь, щоб звинуватити в порушенні режиму тиші, про які сторони домовилися напередодні 8 березня. Минулої доби окупанти атакували зі стрілецької зброї околиці Авдіївки. Наші захисники контролюють дії противника на лінії зіткнення і водночас дотримуються умов припинення вогню. Втрат немає. Повна неадекватність взагалі. Брехня, їхні пропаганди от ці, лживі. Брехливий, обстрілюють, режим перемир'я не дотримують. Слава Богу, всі живі, здорові. Припинити поплюжити армію та дискредитувати роботу оборонного сектора закликав політиків Петро Порошенко. Під час візиту до військової частини на Житомирщині президент запевнив, що усі причетні до корупції в армії відповідатимуть перед законом. Глава держави попросив тимчасову слідчу комісію пришвидшити розслідування фактів розкрадань в оборонному секторі. Напередодні виборів. На армію і суспільство спрямований щільний обстріл з усіх гармат інформаційної війни. Снаряду для цього обстрілу охоче подають ті кандидати в президенти, які нищили українську армію, які її роздягали, які знищили обороноздатність під час перебування на високих посадах. І я дуже сподіваюся, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради України належно оцінить факти розкрадання та підриву обороноздатності і назве прізвища причетних до цього. На Буковині не можуть ввести в експлуатацію гуртожиток для переселенців. Його звели ще 2015-го коштом Євросоюзу. 300 тисяч євро використали поспіхом, роботи виконували на швидкоруч. Зараз стіни тріщать, а кімнати вкриті грибком. На що пішли гроші, дізнавалася Ольга Паламарюк. У цій невеликій квартирі донеччанка Ірина Мезенцева мешкає разом із сином. На Буковину переїхали після загострення ситуації на Донбасі. Спочатку жили в готелі, та згодом матір-одиначку звідти виселили. Волонтери допомогли знайти нове житло. Ми приїхали, у нас було всього лише 3 сумки. У мене не було ні тарілки, ні вілки, ні ложки. У мене не було ні простині, ні полотенця, нічого. Ірину та ще 6 сімей поселили ось в цьому гуртожитку в селі Михайлівка за 20 кілометрів від Чернівців. Будівля довгий час порожніла. Гроші на її відновлення у 2015-му виділив Євросоюз. Майже 300 тисяч євро. Та за кілька років після ремонту фасад почав розсипатися. На стінах з'явився грибок. Плеснява тут росте, в той кімнаті, в спальні теж. Там на потолки плесень виросла. Змиваємо, витираємо. Є іще одна проблема. Вода із місцевого колодязя непридатна для вживання. 76-річний Володимир Рикало щодня носить воду із сусідської криниці. Для питья, для приготовлення пищі, вистачає нам 5 банок на 2 дні вистачає. Люди в розпачі. Офіційно гуртожиток досі не зданий в експлуатацію. В обласній раді, котра є розпорядником коштів, пояснили, освоїли всі 300 тисяч євро. Прокоментувати ситуацію, показати кошторис нам відмовилися, зіславшись на зайнятість. Районні чиновники тим часом теж розводять руками. Кожного року Глибоцька селищна рада, фактично після того, як все відбулося, Глибоцька селищна рада лишилася один на один з цією проблемою із переселенцем. І кожного року ми проводимо засідання, думаємо, що робити і як прийняти рішення. Таким ставленням до переселенців обурені волонтери. Напевно, це найобразливіше для нас, тому що в 2014 році люди вже втратили фактично все, зберігши тільки своє життя. З людьми поступили, м'яко кажучи, негарно. Допомогти хоча б із водовідведенням пообіцяли в селищній раді. Мають виділити 150 тисяч гривень. Волонтери тим часом планують до справи залучити юристів і перевірити, куди пішли європейські гроші. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Масштабне браконьєрство виявили прикордонники на Запоріжжі. Силовики провели обшук на риболовецькому судні і знайшли там 3,5 тонни риби, яку виловили незаконно в Азовському морі. Знаряддя лову, човен та документи правоохоронці вилучили і порушили кримінальну справу за незаконний рибний промисел, що заподіяв шкоду державі.
2000 пачок контрабандних сигарет знайшли прикордонники під Рудою. Товар виявили в залізничному пункті пропуску Мостиська під час огляду вантажного потягу, що прямував до Польщі. Цигарки вилучили. Правоохоронці з'ясовують, хто причетний до контрабанди. Кропивницький завалило сміттям. Люди за послуги платять вчасно, а ось вивозять неподріб через раз. Як наслідок, гори відходів, які розтягують тварини та розносить вітер. Скарги та навіть штрафи на ситуацію не впливають. Чому? Розбиралися наші кореспонденти. Переповнені контейнери, смердючі калюжі, залишки продуктів і пакети, які розносить вітер. Таку картину можна спостерігати чи не в кожному дворі міста. Во-первых, запах дуже плохий, во-вторых, дуже загрязнено, навіть не дуже приємно підходити. Жителі кажуть, за вивезення сміття розраховуються справно, а от послуг фактично не отримують. Комендант гуртожитку на вулиці Куценка показує платіжки. Все сплачено. При цьому баки вже кілька днів стоять завалені відходами. Поряд знаходиться дитячий садочок. О, і все летить туди. Вони до нас претензії пред'являють. Що вони, як ми вберемо? От ми вбрали, сложили. О, вечором люди викидають вже сміття. Починає з жовтня прошлого року по 2-3 рази на місяць. Сміття не вивозиться. У приватному секторі немає контейнерів, тому пакети з відходами люди складають у визначених місцях. Кілька днів затримки з вивезенням і довкола справжнє звалище. Повинні двічі на неділю вивозити, але його не вивозять і раз у неділю. Ладно, був мороз, таке інше. Зараз іде тепло, весна. Можете собі уявити, що тут буде. Собаки, коти там і так далі. І запахи. Через те, що сміття вивозять нерегулярно, у місті бруд і антисанітарія, констатують спецінспектори. Лише з початку цього року через скарги містян склали півсотні адмінпротоколів, однак штрафи не діють. Лише після того, як піднімаєш бум в соцмережах і в ЗМІ, підприємство «Екостайл», що велиться, тому що так вони палець об палець не б'ють. Вони розказують про те, що сніг їм заважає. Вони розказують про те, що десь заїзду немає. Вони розказують про те, що у них машина поламалася. І так постійно, систематично. Вивезенням сміття у місті займається приватне підприємство, яке фактично є монополістом. Ми приїхали в офіс компанії, але керівників на місці не застали. Не відповідають вони і на телефонні дзвінки. На офіційному сайті затримки пояснюють технічними несправностями машин. У мерії кажуть, якщо підприємство не налагодить якісну роботу, розглянуть варіанти створення комунального підприємства. Гліб Гаврилов, Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал Інтер, Кропивницький. 21 людина загинула через вимкнення електроенергії у Венесуелі. Переважно це пацієнти в лікарнях, які не отримали належного догляду. Влада це заперечує. Запевняє, у медзакладах є генератори, а дані про померлих поширює опозиція. Нагадаю, від 7 березня більша частина країни знеструмлена. Уряд Ніколаса Мадуро звинувачує в кризі Сполучені Штати. Мовляв, через кібератаку американців вийшла з ладу найбільша електростанція. Натомість опозиція вважає винним чинного главу держави Мадуро. Національна асамблея, скликана самопроголошеним президентом Хуаном Гуайдо, оголосила в Венесуелі надзвичайний стан. Жахлива економічна ситуація в країні, та ще й світло вимкнули. Ми намагаємось хоч якось дістати їжу, але мусимо викидати м'ясо. Я самотня мати двох дітей. Просто уявіть собі це. Суцільний безлад, не працює транспорт, комунальні служби, немає електрики і води. Лишилося ще тільки газ у наших оселях вимкнути. Вашингтон готує додаткові санкції через будівництво «Північного потоку-2». Американська влада вважає цей проект політичним, тому і не підтримує, заявив міністр енергетики Сполучених Штатів Рік Перрі. Які саме обмеження розглядають у Білому домі, урядовець не уточнив, але за інформацією ЗМІ вони стосуватимуться інвесторів і компаній, які прокладають трубопровід. «Північний потік-2» передбачає спорудження двох ниток газогону з Росії до Німеччини дном Балтійського моря. Вартість проєкту – 9,5 мільярдів євро. Запуск запланований на кінець року. В Індії готуються до кольорового фестивалю «Холлі». Виготовляють порошкові фарби, якими вже за тиждень обсипатимуть одне одного. Вони називаються «Абір». Виготовляють такі барвники з синтетичних та з природних матеріалів. Відтінки дістають з квітів, календули чи гібіскуса. В Індії холі символізує початок весни. Звідтіля це свято поширилося на чимало країн. Нехай ваш день сьогодні засяє різнобарв'ям хороших подій. А ми з колегами готуватимемо для вас свіжу порцію інформації уже на 9-ту. Залишайтеся з Інтером.